Вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про волонтерський тил. Адже з першого дня війни волонтери активно долучилися до підтримки як військових, так і вимушених гостей Закарпаття. Отож, про них вже ходять цілі легенди, як і про нашу 128-му бригаду. І це вартує про те, щоб це говорити, і про виклики, і про майбутні проекти, про те, що вдалося зробити, і що тільки попереду. Про це спілкуємося сьогодні із представницею громадської організації «Щасливі діти» Людмилою Сюзевою. Вітаю. Вітаю. Отож, почнемо з того, що 3 місяці війни. Що вдалося зробити? З чого починали, власне? Ну, наша громадська організація з самого початку вторгнення, да, воєнного Росії на територію України, ми розуміли, що на Закарпаття буде їхати багато жінок, будуть їхати мами з дітьми, і це якби наша така пряма цільова аудиторія, це категорія, яка дуже постраждала, яка дуже потребуватиме захисту і підтримки. І ми відразу ж тоді об'єднали, згуртували всіх людей, які на той момент, це ще було, знаєш, так не організовано, да, тобто люди хотіли щось робити, хотіли допомагати, але не було таких там напрямків конкретних, хто за що якби відповідає. Ми тоді згуртували, кинули такий кліч в соцмережах, згуртували, об'єднали небайдужих людей і спільно зустрілися, аби обговорити, як ми будемо давати раду і як ми будемо справлятися з цим викликом, адже вже ми розуміли, що на Закарпаття їде дуже величезна кількість переселенців і потрібно буде приймати людей, годувати людей, забезпечувати їхні базові потреби. І тоді вже ми розділили таку діяльність за напрямки. Ми почали, в нас частина дівчат почали активно допомагати з розселенням. Ми створили вайбер-групу, наша волонтерка Галина Бучко створила вайбер-групу «Житло Закарпаття», почала активно публікувати туди оголошення актуальні про власне житло, де можна жити. Потім інші дівчатка почали займатися створенням вайбер теж і спільноти по перевозкам, да? Тобто по гуртуванню волонтерів, які можуть допомагати з транспортними перевезеннями. Ще інші почали гуртувати довкола людей, волонтерську спільноту, теж був створений телеграм-канал. Тобто, якось ми так ситуативно поділилися, розділили обов'язки і почали працювати, щоб бути більш такими ефективними і могти допомагати якісніше, і могти допомагати якомога більшій кількості людей. І вже тоді, фактично, ми були вражені тим, наскільки ужгородці активно долучаються, наскільки ужгородці активно включаються і беруться допомагати. Таким були дуже щемливі моменти, коли нам передавали ключі від квартир, власники, яких ми навіть не бачили, говорили, беріть, облаштовуйте під житло. Ми відразу тоді облаштували кілька квартир під житло для переселенців, заселили, потім почали шукати ресурси, можливості, щоб допомагати місцям, де жило багато якби людей, це школи, так, тобто з закупками техніки, з постільною білизною, з матрасами. Тобто спочатку, як і всі, зусилля були кинуті на власне те, щоб прийняти людей, щоб допомогти поселити, щоб забезпечити їх харчуванням і так далі. Далі. Тобто було багато роботи, було багато історій, і кожного разу в тебе вже з'явилися фактично друзі і, можна сказати, родичі по всій Україні, та? Тому що ти настільки з багатьма людьми познайомився і вже навіть потоваришував, це вже така от родина, ще в тебе з'явилася на всій території України. Власне, які проекти вже вдалося реалізувати, які тільки плануєте? Трошечки детальніше про різні аспекти своєї діяльності. Ну, зараз ми фактично реалізовуємо 3 проекти одночасно, тому що від початку війни ми відразу, наша громадська організація, крім того, що я вже там розповідала, ми почали комунікувати активно із словацькими партнерами і спільно подали проект, який підтримав фонд Доніо. І за цим проектом фактично в Словаччині був створений кол-центр для допомоги і підтримки українців, які виїхали на територію Словаччини. Тут, в Ужгороді, наша робота заключалася в тому, що ми інформували людей про можливості виїхати в Словаччину, а також там розповідали про всі моменти, нюанси і супроводжували. Тобто ми зустрічали людей, понад 400 мам з дітьми ми відправили в Словаччину, фактично ми їх супроводжували до кордону, на іншій стороні їх зустрічали наші колеги і вже розселяли в готелі,
розселяли в прихистки, і дотепер вони турбуються про цих людей. Тобто зараз в рамках проєкту активно проводилися і ярмарки вакансій, проводилися курси словацької мови, в Словаччині діє кол-центр, де працюють так само переселенці, фактично люди, яких ми відправляли, вони тепер вже мають роботу і вони допомагають активно переселенцям з України там в Словаччині. Вони організовували різні і майстер-класи для дітей, тобто вони фактично там опікуються тими людьми, яких ми відправили звідси з Ужгорода. Тут у нас так само працюють дівчата, як координатори цих поїздок, скажімо, в Словаччину, да, тобто і консультують людей. Зараз вже менше, набагато людей виїжджає в Словаччину, однак ще вчора фактично ми відправляли теж родину в Словаччину. Ми допомагаємо з трансфером, допомагаємо їм виїхати і теж якби зберігаємо контакти, і там вже словаки їх активно підтримують. Крім того, в рамках цього проекту нам вдалося забезпечити продуктами більше тисячі людей. Тобто за проектом це 800, однак ми залучаємо ще додаткові фінансові можливості різні, фандрейзимо. І вже станом на зараз ми роздали 250 продуктових наборів в Ужгороді. Робимо це за принципом попередньої реєстрації. Люди заповнюють реєстраційну форму, а потім волонтери їх обзвонюють в визначену дату, в визначений час. Вони мають можливість прийти і забрати свій продуктовий набір. Фактично вже цієї п'ятниці ми теж будемо роздавати для 200 сімей, отримує продуктові набори. І в рамках цього проєкту ми охопимо ще чимало якби родин, які потребують. Ще варто запитати про все ж таки волонтерів самих. Це теж люди в першу чергу. Наскільки вони вигорають, наскільки вони вже втомлені за ці 3 місяці. Можливо, вони теж потребують тієї ж підтримки, і психологічної, і релаксу, і якогось відновлення, пошуку тої точки сили. Можливо, у вас теж якась програма і для підтримки цього є? Якраз фактично зараз от ми підписали грантову угоду з Міжнародним фондом відродження і будемо реалізовувати проєкт, який має назву «Турбота» для тих, які тримають тил. Це, власне, для волонтерів проєкт «Турботи», тому що ми бачили, ми працюємо, ми всі разом гуртуємося. У нас часто бували такі моменти, коли ми просто в місті зустрічалися пообійматися, тому що настільки ти десь вигоряєш, настільки ти змучений, стомлений, потім ти починаєш думати, ні, все одно потрібно там працювати, багато роботи. І цей, власне, проєкт, який підтримує Європейський Союз і Міжнародний фонд відродження, він буде спрямований на волонтерів, на підтримку волонтерів. Заплановані у нас групи психологічної підтримки для волонтерів, а також групи підтримки у форматі плейбек-театру. У нас залучені 2 психологині в проєкт, які будуть надавати індивідуальні консультації для психологів для волонтерів. Тобто можна буде зареєструватися і скористатися можливістю отримати індивідуальні консультації з психологами. Крім того, так само у нас буде така арт-терапевтичний компонент. Це будуть майстер-класи з кераміки, а також з малювання з нашою волонтеркою, нашою активною подругою такою Ольгою Ладижець, керамісткою відомою в Ужгороді художницею. Тобто Оля теж проведе серію майстер-класів для волонтерів, де ми будемо працювати з глиною, а також влаштуємо такі міні-резиденції, пленери творчі, де наші волонтери матимуть можливість помалювати, десь порефлексувати спільно, та, тобто десь трошечки надихнутися і відновити свої сили, ресурси в рамках цього проєкту. Крім того, теж ми плануємо таку фінансову підтримку теж волонтерів, тобто люди, які очолювали певні напрямки, да, тобто, як я вже говорила, групи з житло Закарпаття, волонтерські групи, а також творчі волонтери, яких ми підтримуємо теж в рамках проєкту, ми закуповуватимемо їм матеріали необхідні для роботи з дітками, і ми будемо мати можливість підтримати фінансово цих керівників цих напрямків. Це буде не там Бог знає, яка підтримка, але все одно, якби це краще хоч трошки, аніж там нічого, тому що ці люди великого серця, великої душі, які з самого початку, вже фактично 3 місяці, день у день, вони працюють для нашої спільної перемоги, і ми всі разом дуже мріємо про той день, коли разом зможемо зустрітися і відсвяткувати перемогу. Хотіли запитати, якісь поради, можливо, дасте? Все ж таки не можна так на межі волонтерам працювати, можливо, своїм досвідом трошки поділіться.
Ну, якщо говорити про особисто мій досвід, десь перший місяць фактично я не бачила ні сім'ї, ні дітей. Я була така одержима цією думкою, що потрібно допомагати десь, можливо, тому що мені дуже відгукувалося, тому що в мене сестра з Ірпеня, так, і я дуже важко виривала їх з родиною сюди, і це десь напряму торкнулося, так. Тобто там було багато друзів, знайомих, там Київщина, Житомирщина, я бачила цей біль, я бачила це страждання, я просто інакше не могла, так. Потім після першого місяця десь зрозуміло, що ну, все, без сили немає, така з'являється апатія, я розумію, що це якби не ок, так, десь теж психологи допомагали, і знову ж таки намагаюся завжди шукати якусь годинку бодай в день на те, що я люблю, да? Тобто залишитися в тиші, пройтися, прогулятися, тобто відновитися, да? Тобто, як на мене, дуже ефективно шукати цей хоча б годинку в день, знаходити час, побути самі з собою, прислухатися до себе, відпочити і ну, навіть не спілкуватися, да, з людьми. Тобто для мене це був мій такий особистий рецепт порятунку. Ну і крім того, теж десь радують, надихають діти, тому що ти коли відвідуєш майстер-класи, де там дитяча творчість, ти бачиш, бо діти хоч вони ті, які звісно, ті, які в такий жорсткий період, коли вже відбувалися бойові дії, та евакуйовувалися, вони ну, в складнішому стані психоемоційному, але, скажімо, діти, які перші хвилі та, прибували під час першої хвилі на Закарпаття, вони все ж таки, на щастя, не бачили всього того жаху, і вони все одно от, такі життєрадісні, вони творчі, вони класні, і от, спілкуючись з ними, ти все одно перебираєш цю таку енергію добра, позитиву, і це теж дуже ну, допомагає. Що на часі зараз? Що потрібно, можливо, якщо комусь відгукнеться, щоб люди могли долучитися і запропонувати вам, ну, волонтерам, якусь реальну допомогу, чи підтримку, чи ну, в будь-якому ракурсі? Ну, наразі нам актуальна допомога в пакуванні продуктових наборів, тому що фактично ми там щоп'ятниці пакуємо по 150-200 наборів та продуктів. І це такі об'ємні великі продуктові набори, там порядка на 1000 гривень на родину, та, якщо брати в грошовому вимірі. Тобто це досить такий великий об'єм, ми потребуємо допомоги, руки потрібні, так? Але, якщо чесно, дуже швидко знаходяться ці руки, тому що як тільки ми задаємо запит у спільноту волонтерів, вони відразу знаходяться, реагують. Зараз так само ми шукаємо теж можливості, працюємо над тим, аби залучати грантові кошти, щоб могти проводити таку реабілітацію для мам з дітьми. Тобто ми хотіли в одному із санаторних комплексів Закарпаття якби організувати таку програму психологічної, такої психоемоційного відновлення для мам з дітьми, які постраждали. А також хочеться не забувати про волонтерів наших, які так само, тому що якось так складалося, що навіть нам закидали, що ви там організовуєте, проводите, тому що ми там створили телеграм-канал «Пташка», де публікуємо активності про дітей, для дітей і для мам. Та? І спочатку це була така цільова аудиторія переселенців, то нам часто закидали, чому лише для переселенців, а наші діти теж потребують. І тому, власне, ми хочемо, тепер шукаємо можливості і ресурси для того, щоб зробити таку програму відновлення для мам з дітьми переселенців, а також для мам з дітьми волонтерів, тому що волонтерська спільнота, вона теж потребує відновлення. Дуже часто в сім'ях наших волонтерів тато на фронті, так, тобто мама з дітьми, вона так само є вразливою, незахищеною і інколи працює понад свої можливості і зусилля багато, щоб наближати перемогу тато там на фронті, мама в тилу. І відповідно діти наші теж страждають, так, тому що насправді, коли ти дуже багато волонтериш, коли ти дуже багато працюєш, то діти все одно відчувають цю нестачу комунікації, нестачу цієї підтримки, нестачу мами просто дома, так? Тому десь є така маленька мрія влітку розпочати такі, можливо, це буде мати назву такі творчі резиденції, мами, діти, в такому маємо на приміці одне місце, де на щастя, воно близько до кордону, і ми так сподіваємося, що захищене, так, і від цих всіх наших жахів сьогодення, і дуже би хотілося там організувати. Поки шукаємо можливості, шукаємо ресурси, якщо є люди, які готові фінансово долучитися, то реквізити громадської організації є у нас на сторінці ГО «Щасливі діти», і ви там можете бачити те, що нам потрібно, як нам можна допомогти. І крім того, ми там регулярно публікуємо звіти про свою діяльність, про те, що ми робимо, і чим ми допомагаємо, і про те, про свої потреби, що нам потрібно, власне, від людей.
Я, напевно, подякую вам від імені і волонтерів, і переселенців, ну, не люблю це слово, вимушених гостей, від військових, від всіх людей, яким ви допомогли і будете допомагати. Ви гарну справу робите, велике вам спасибі. А вам, глядачі, дякую, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.